інформаційна картина дня поглядами журналістів телеканалу «Миколаїв» до вашої уваги. В студії працює Ольга Бережна. Добрий вечір. І далі коротко про основні теми випуску. В Миколаєві 1 червня офіційно відкривається пляжний сезон. Дно вздовж пляжу «Стрілка» зачищено водолазами. Рятувальна вишка встановлена. Вже відзавтра на ній почнуть чергувати рятувальники. Наша знімальна група відвідала один із міських пляжів. Другий регіональний фестиваль театрів «Ляльок» та студії лялькового мистецтва «Кришталева лялька» відкриється у Миколаєві завтра. Відкриває фестиваль Маріупольський театр «Ляльок». Ми трошки скоротили, зберігаючи сенс, щоб дітям було зрозуміло. Без цих всіх хитромудростей, щоб дитині було зрозуміло. Колектив привіз казку «Маленький принц». День працівників водного господарства щорічно відзначається у першу неділю червня. Напередодні свята привітали 35 представників цієї галузі в різних регіонах Миколаївщини. В управлінні нараховується 250 чоловік. Є три дільниці, обслуговує 31 тисячу гектарів землі, 5 районів області. Складна робота чи не складна, я вам скажу зразу, що складна. Саме головне, що в нас на сьогоднішній день немає фахівців таких, які б могли обслуговувати нашу систему. В Миколаївській області налічується 108 насосних станцій, які були зведені для зрошення. Лише 50 з них функціонують. Нам показали четверту насосну станцію. Обслуговує вона 3999 гектарів. Сергій Лакутін працює начальником дільниці номер 2. Розповідає, насоси не виходять з ладу, адже їх періодично лагодять та перевіряють. Робота зупиняється з інших причин. Ну, птиці, ластівки, ну, як боремося? Поставили захисні сітки. Вони особливо не заважають, тільки що після себе залишають бруд. На трубопроводі в степу там вирізали кусок труби. Невідомо хто. Своїми силами владнали, зашили. Це, звісно, не добре, що трубопроводи там якісь проходящі, недобросовісні, як сказати, люди там дозволяють собі маленькі там шалості чи воровство. А цей насос поставили півроку тому. Він економить 600 тисяч гривень. Поставили насосну на дамбі. Перекачуємо воду із Засійського сахарного заводу «Спруда» в пруд номер 3 на балки Івановський. Економить, вважайте, три насосні станції перекачки по Явкінській системі, а тут ми задіяли одну насосну станцію перекачки. Сокращається путь в три рази, вмісто 110 кілометрів, 30 кілометрів. На сьогодні найбільша кількість систем поливу знаходяться в Снігурівському, Вітовському та Вознесенському районах. В області десь порядка 200 дощувальних одиниць. На сьогоднішній день вже полито порядка 20 тисяч гектарів зрошувальних земель, що вдвічі більше, ніж в минулому році. В минулому році було на цю дату десь 10 тисяч гектарів. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. 30 травня комунальне підприємство «Миколаївводоканал» оголосило про намір укласти договір щодо ремонту колектора по вулиці Ліскова з ТОВ «Укрспецобладнання». Згідно з інформацією, вказаною на «Прозоро», очікувана вартість робіт становить понад 8,5 мільйонів гривень. У нас 6 пропозицій поступило. У нас 6 пропозицій надійшло. Різняться, звичайно, ціни ті, що нам запропонували підрядники свої. Різняться аж в 3 рази. Мінімальна ціна була 8,5 мільйонів. Наш підрядник – миколаївський. Максимальна ціна була 23,5 мільйони. Київський підрядник запропонував за свої послуги.
Той підрядник, який запропонував за 8,5 мільйонів зробити роботи, запропонував нам термін мінімальний – це 3 місяці. Там 485 метрів. Необхідно замінити нам труби каналізаційні. В Миколаєві на Нижній набережній планують зняти асфальт та відновити закладену там ще на початку 19-го сторіччя бруківку. Про проєкт розповів директор Агенції розвитку Миколаєва Віталій Воронов. Ми з вами проходимо, да, і бачимо, що асфальт. Ми проходимо і бачимо, що асфальт тут зараз у такому стані, що його потрібно ремонтувати. І варіанти два: або укладати новий асфальт, або може бути воскресити і відновити ту бруківку, яка знаходиться під цим асфальтом. Тому, напевно, і логічніше, і правильніше, і історично це буде справедливо відновити те, що колись було закладено тими, хто будував і засновував місто. Це прекрасний такий куточок такого старого міста, таке затишне місце, де можна проводити якісь фестивалі, якісь арт-об'єкти розміщувати. Стіна – це пам'ятка архітектури національного значення, тому чіпати її не можна. Тому була така ідея, щоб підсвітити її архітектурно, не втручаючись в структуру, почистити ті зелені насадження, які сьогодні, на жаль, руйнують стіну своїм корінням, максимально прибрати і зробити ось таку атмосферну класну з підсвічуванням. Сподіваємося, в дуже короткі терміни, обов'язково в цьому році це зробити. Якщо вийде, може бути до Дня міста, може бути раніше. В принципі, тут не такі великі роботи, не такі складні роботи. Ми підняли її. Ось бачите, тут видно, що вона вся збережена. А ось цей шматок може бути прокладалися якісь комунікації. Будемо зараз розбиратися. Ось там шматочок, вона вся відсутня. Не всюди ця ситуація, але ось в тому місці вона відсутня. Тому може бути там залишиться доріжка для велосипедистів, може бути велодоріжка. Або там теж будемо думати укладати бруківку, або сучасну, або схожу на таку, якщо ми її знайдемо. Вартість робіт поки що не називають. Віталій Воронов сказав, протягом тижня прийматимуть рішення щодо реалізації проєкту. Та після почнуть роботи. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві 1 червня офіційно відкривається пляжний сезон. Наша знімальна група вирішила відвідати один із міських пляжів та подивитися, наскільки безпечна там акваторія. Не всі городяни стали чекати офіційного відкриття сезону. Випала можливість сьогодні покупатися тут. Поки що не скаржусь. За ці 5 хвилин все гаразд. Основні міські пляжі до сезону почали готувати заздалегідь. Один з них – Стрілка. Дно вздовж пляжу Стрілка зачищено водолазами. Рятувальна вишка встановлена. Вже відзавтра на ній почнуть чергувати рятувальники. Стоїть він з старшого поста. Складається він зі старшого посту та ще двох молодших постів. З них буде обов'язково водолаз, ну про всяк випадок. Ну, на всякий случай. Тут чистили дно від сміття та інших небезпечних предметів бійці державного воєнізованого гірнично-рятувального загону. Більше всього це були бутилки. Більше всього це були пляшки, звісно, камені, але пляшок було більше. Чому? Люди відпочивають, їх кидають у воду. Не всі, як то кажуть, культурно себе поводять. Не всі, як говориться, культурно себе ведуть. Тиждень тому воду з миколаївських річок взяли на аналіз. Ту воду, яку ми досліджували, вона показала, ну, скажімо так, дуже погані результати, вважаючи, що ще не початок літа. Значить, по чайці Стрілки у нас йде перевищення лактозаполозитивної кишкової палички фактично в 3 рази. Там знайшли 13 тисяч, індекс 13 тисяч при нормі 5 тисяч. По намиву все набагато гірше, там фактично 24 мільйона. Це в 5 тисяч разів більше, при нормі 5 тисяч. Внаслідок зараження інфекцією у воді симптоми можуть бути різними – від розладу шлунку до ураження шкіри. Але не всі відвідувачі обізнані. Та сезон. Сезон. Я в березні вже купався. 1 березня починаю та пізно закінчую. Тож мені боятися нічого. Результати відборів води та рекомендації стосовно них відправили до органів місцевого самоврядування. Обмежити, як мінімум, людей користування тою водою, яка зараз знаходиться у нас в Інгулобульському лимані. Це і купання, це і риболовля. Ну, тут риболовля з обмеженнями не користуватися водою, тому що після того, як помиєш руки в цій воді, невідомо, що гірше. Або брудні руки, або руки після того, як помив у цій воді.
Чи встигнуть миколаївці після офіційного відкриття сезону відвідати міські пляжі раніше, ніж на них з'являться таблички з надписом «Купатися заборонено», спостерігатимуть Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Другий регіональний фестиваль театрів «Ляльок» та студії лялькового мистецтва «Кришталева лялька» відкриється у Миколаєві завтра. Про це стало відомо сьогодні у ході прес-конференції, яку організував Миколаївський академічний обласний театр «Ляльок». Протягом 3 днів колективи з 5 областей України представлятимуть на миколаївській сцені свої спектаклі. Відкриває фестиваль Маріупольський театр «Ляльок». Колектив привіз казку «Маленький принц». Директор театру Ірина Руденко розповідає, повість Антуана де Сент-Екзюпері трохи інтерпретували. Ми трошки скоротили, зберігаючи сенс, щоб дітям було зрозуміло. Без цих всіх хитромудростей, щоб дитині було зрозуміло. Може бути, що критики скажуть, що не можна було, але мені найголовніше, щоб діти розуміли, про що. Критики скажуть, що не можна було, але мені найголовніше, щоб діти розуміли, о чому. Маріупольський театр «Ляльок» у Миколаєві вперше. Це перший досвід. Мені сказали, на раді, я навіть не... Це перший досвід. Ми невимовно раді. Я навіть не знаю, як так вийшло. Раптом я отримую лист, що нас запрошують на фестиваль. Ми відповіли, зателефонували. Ми взагалі мріяли в Миколаїв. Наш драматичний театр, наш старший брат, активно в Миколаїв приїжджає. У них є обмін з Миколаївським драматичним театром. І я мріяла. Бачите, мрії збуваються. Не повірили своїм очам. Невредно мечтати, мечти збуваються, ми навіть не повірили своїм глазам. У спектаклі беруть участь 19 акторів. 16-річна Ганна у театрі 2 роки. Мріє пов'язати з драматургією своє життя. У виставі грає роль троянди. Заграє з маленьким принцем, але робить це в своїй манері. Вона ображається, вона може вимагати чого там, принесіть мені ширму. Та при цьому вона дуже кохає маленького принца, але її гордощі, вони не дозволяють їй відкритися йому. Тобі треба через ляльку передати усі ці емоції. Ти тримаєш цей листок, тримаєш її голову і так. Це дуже одразу і важко, так при цьому це захоплююче. Навіть слів немає, як сказати. Це треба тільки от проживати. Ілля грає на сцені театру та працює з лялькою 3 роки. Улюблена роль – лис з маленького принца. Каже, цей персонаж мислить дуже по-філософськи. Цим і цікавий. Це, з одного боку, дуже філософська роль. А з іншого, це такий простий лис, який живе. Він просто хоче бути кимось любимий. Тобто він хоче, щоб маленький принц його приручив, він хоче бути потрібним йому, хоч комусь. Вистава «Маленький принц» відбудеться завтра в Миколаївському академічному обласному театрі «Ляльок» о 10:30. Вікових обмежень немає. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Чиновники Миколаївщини залишили кабінети і спробували себе в якості спортсменів. Другий етап 16-ї спартакіади держслужбовців відбувся в селі Чорноморка Очаківського району. У 5 видах спорту змагались 200 учасників. Церемонія відкриття та вітання учасників. А далі спортсмени-держслужбовці розійшлися згідно з поданими заявками. Хтось вправлявся з ракеткою. Досить такий високий рівень підготовки спортсменів. Ну, побачимо. У нас дівчина грає в шахи, вона вже не перший раз вигравала обласну спартакіаду по шахів. Досить непогана футбольна команда Очаківщини. Ну і так, де потрошки. Я особисто виступаю в шашках. Побачимо. Прихильники активних видів спорту грали у футбол та волейбол.
Переможцем у загальному заліку стала команда Миколаївської облдержадміністрації. Наші люди приїхали сюди, виплеснули свої емоції, свою негативну енергію залишили і як в дитинстві змагалися, брали участь у спартакіаді, показали свої досягнення. Це головне. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. Це була вся інформація на сьогодні. Зустрінемось завтра вранці о 7:30. Нехай щастить!